На протязі звітнього періоду Службою у справах дітей розглянуто 185 заяв, звернень, скарг та повідомлень, які надійшли до Служби у справах дітей. Проведено 6 засідань Комісії захисту прав дітей, підготовлено 29 проєктів рішень на засідання виконавчого комітету. В інтересах дітей взято участь у 57 судових засіданнях. Батькам дітей, власників та користувачів житлових приміщень надано 29 дозволів для здійснення правочинів. Розв'язаний конфлікт між батьками після розлучення. Визначене місце проживання 10 дітей з одним із них. Для 4 дітей встановлений графік побачень з батьками, які проживають окремо. Сьогодні на території об'єднаної територіальної громади проживає більше 20 тисяч дитячого населення, з яких 49 дітей-сиріт, 118 дітей соціальних сиріт, які стали сиротами при живих батьках, 64 дитини, батьки яких неналежно виконують свої батьківські обов'язки і жорстоко ставляться до власних дітей. Всі ці діти перебувають на обліку служби у справах дітей. За останні 3 місяці внаслідок смерті батьків, позбавлення батьків батьківських прав і залишення дітей без догляду, статус дітей-сиріт набула одразу 9 дітей. Загальної кількості дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, 6 дітей влаштовані під опіку, 3 дітей влаштовані на державне утримання і 3 дітей повернуті на виховання біологічних батьків. З початку року проведений моніторинг умов проживання дітей даної категорії в сім'ях громадян, мешканців Мукачевської об'єднаної територіальної громади. 4 дітей, яким виповнили 16 років, покладені на квартирний облік. В зв'язку з продовженням карантинних заходів Службою у справах дітей вирішено питання обов'язкового медичного обстеження дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. В зв'язку з загрозою дистанційного навчання для 45 дітей даної категорії, які навчаються у 5-11 класах, за рахунок коштів, передбачених на виконання Мукачевської міської програми захисту прав дітей, закуплено 45 планшетів. З метою профілактики дитячої бездоглядності і безпритульності проведено 12 профілактичних рейдів, в ході яких обстежені умови проживання дітей групи ризику у 57 сім'ях, проведена профілактична робота з 12 дітьми, які скоїли злочини, і до Мукачевського міського відділу поліції скеровано 28 листів щодо притягнення батьків до адміністративної відповідальності. В рамках всеукраїнського рейду «Урок» двоє дітей, які на 1 вересня не приступили до навчання, повернуті в навчальні заклади. Крім того, 57 батьків, діти, яких систематично не навідують навчальні заклади, притягнуті до адміністративної відповідальності.